Здрасте. Я сестра? Клас. Що він тобі ще навішав? Слухай, Женя, чи як там тебе? Мені ця вистава вже набридла. Я? Дівчина Діми. Давно і надовго. Послухай, забудь все, що він тобі казав. Діма з самого початку знав, що ти дівчина Назара. І боявся, що ти йому тачку підпалиш. Чи ще чого гірше. Ну, тому і охмурив тебе, щоб ти йому нічого не зробила. Він мені казав, що ти психічна якась. На все здатна. Так що давай. Доведи, що ти нормальна. Просто йди. Будь-яка нормальна дівчина, після всього того, що почула, просто мовчки пішла б. Радиш? Боже, яка розумничка.